Олена Комрова народилася 16 липня 1987 року у місті Миколаїв. Заслужений майстер спорту України з фехтування на шаблях. Володарка 5 медалей чемпіонатів Європи, зокрема золото 2009 року в команді. 2 медалі чемпіонату світу, зокрема золото 2009 року також у команді. Олімпійська чемпіонка 2008 у командних змаганнях. Найкраща спортсменка чемпіонату Європи 2008. Разом з колегами по збірній тричі отримувала нагороду найкращої команди країни. Перше таке спогадання о ній, це було років 8 назад, може бути, може навіть більше. В поїзді вона показалась якоюсь гордою такою, вот, тому що сиділа над всіми в поїзді на верхній полці, була самая старшая тоді в їх команді. Всем командовала, что делать. Я так на нее посмотрел. Нет, не то. Но потом, когда увидел уже в следующий раз, уже понял, что на самом деле это то. Сергій Гладир народився 17 жовтня 1988 року у місті Миколаїв. Баскетболіст збірної України. Зріст 196 см, амплуа – захисник. Клуби «Миколаїв-2», «Орлан-Сімферополь», «МБК Миколаїв», «Манреса Іспанія». Найкращий молодий баскетболіст регулярного чемпіонату України 2007. На драфті NBA 2009 року обраний клубом Атланта Хоукс. Того ж року уклав контракт на 3 роки із Манресою. Цього літа грав у складі Атланти у літньому таборі NBA. Він дуже добрий, він дуже заботливий. От, у нього така черта, він дуже переживає за мене. От, просто навіть елементарно, якщо я їду за рулем, він мене... Ну, я не могу с ним говорить, там где-то по трассе, ну, далеко, там, допустим, из Киева в Николаев. И он говорит, просто скажи мне, что ты себя хорошо чувствуешь, и все. И мне станет легче. Знакомы очень давно, мы учились вместе еще в школе. Но я, так как разъезжала по соревнованиям, а не училась в школе, я плохо помню Сережу. А уже вот после Олимпиады, вот когда действительно мы в Кончезаспе жили, и приехали, чтобы нас поздравил президент, а они были как раз там на сборе. Вот. И мы так увиделись на завтраке, так, ну, поболтали, как старые знакомые, наверное, и все, и закончилось. Ну, и потом Сережа проявил инициативу. Мы когда с ней общались в тот момент, я старался не говорить о Олимпиаде, потому что в тот момент задавали эти вопросы абсолютно все. Я просто задавал вопросы о том, как жизнь, что делать, что собираешься потом делать. И про Олимпиаду вообще ничего. Ну, подсознательно, конечно, я понимал, что рядом со мной стоит такой человек. Она красивая, она умна. Ну, и она любит меня. Що і я люблю її. Що може бути краще? В цій красивій історії немає красивих мелодраматичних подробиць. Вона красива сама по собі. Це двоє спортсменів, які перебувають на піку своєї кар'єри або до нього наближаються. Він грає в Іспанії і мешкає там 8-9 місяців на рік. Вона у Миколаєві, але вдома буває рідше, ніж у дорозі, на зборах чи на змаганнях. Вони навіть не мали змоги на власний розсуд обирати день весілля. Єдина можливість зафіксувати цей союз і відсвяткувати цей день знайшлася посередині циклу відбірних матчів баскетбольної збірної. Час, коли Сергій гарантовано був в Україні. Він приїхав у Миколаїв за пару днів до церемонії, а наступного дня вже від'їжджав на матч. Лена затрималася лише на день довше і вирушила на тренувальний збір. Можливо, саме через це вони так відверто і без показухи щасливі. Звикли, що часу побути разом у них завжди небагато. Мабуть, через те значну частину дня займають фотосесії та позування для відеокамери, щоб залишилося більше спогадів на ті тижні і місяці, коли вони будуть у різних кінцях Європи.
Зусиллями батьків весілля було добре зрежисоване, без затримок, нервів, зайвої метушні і церемоніалу, зі спокійними і впевненими посмішками на обличчях їх дітей. Головне дійство відбулося у центрі Миколаєва на подвір'ї місцевого драмтеатру. Тільки тут, як виявилося потім, спокій олімпійської чемпіонки на мить було порушено. У мене всі спрашували: «Лен, ти переживаєш? Ну от за день, там, за кілька?» Я говорю: «Взагалі не переживаю, така спокійна». Наверное, переживала только в один момент, когда мы пришли на церемонию, ну вот уже на эту выездную церемонию, брак сочетания, и нужно было говорить, ну, клятву. Вот, тогда немножко переживала. Баскетболістів на весіллі помічено майже не було, у більшості передсезонні збори. А от золота олімпійська збірна з фехтування була присутня у повному складі і плюс конкурентки дівчат із другого складу. Я бажаю всього-всього самого найкращого. Хай живуть завжди в злагоді, завжди, в достатку, і хай виростять класних-класних дітей, які б займали також олімпійські медалі, отримали. Всі завжди бажають щастя, здоров'я, там, багато дітей, ну просто так, як вони спортсмени, хочеться їм, звісно, пожелати ще довголіття в спортивній кар'єрі, ну, що Лені, що Сережа, і больших-больших успіхів, і в сімейній житті теж. Ми, звісно, дуже сильно їх любимо. Вот, и будем радоваться за них, за любое их вообще мгновение в их жизни, будем радоваться, мы их очень любим. Я очень рада, я даже вам прослезилась. Нагадаємо, Хомрова – найстарша із жіночої збірної шаблісток. Дівчата іти її слідами поки що не збираються, але тим не менше на весіллі були помічені не самі. Оля Харлан в компанії шабліста Дмитра Бойка, а Оля Жовнір із іншим срібним призером останнього чемпіонату Європи у шаблі – братом Галі Пундик Дмитром. Брати і сестри по зброї, тобто. Втім, і у сімейства гладерів саме так Лена вирішила взяти прізвище чоловіка, і олімпійські енциклопедії незабаром доведеться переписувати. Так от, у цього сімейства плани на розширення теж не актуальні. Та й в далеке майбутнє вони не зазирають. Зіркові молодята справді дуже молоді, і у них багато попереду. Я всі спрашиваю: «Ну що там, коли у вас діти вже будуть?» Я говорю: «Да ні, ще не збираємося». На Сережа на мене не давить. Його батьки говорять: «Смотрите, щоб ваша женитьба не стала для кого-то завершением карьеры». Я хотел бы мальчика и девочку, как у меня есть, как у меня в семье я, и у меня сестра есть. И у Лены тоже, у нее есть брат. Вот я считаю, что это идеальная семья. У Сергія попереду весь сезон, а просто зараз – ігри національної збірної. У Олени Хомрової за тиждень починається підготовка до чемпіонату світу. Дехто вважає, що весілля не йде на користь спортивній кар'єрі. Сімейне життя, мовляв, відволікає. Втім, і баскетбольна, і фехтувальна сторони цього союзу налаштовані оптимістично. Навіть знаходясь в розположенні збірної, він думав про свадьбу. Тепер, повернувшись в збірну, він буде думати про Лені, про сім'ю. І на цьому етапі це йому дуже мішає. І я думаю, що це основна причина, чому він не показує той результат, який від нього чекають. Я розумію, що ми спортсмени, це наші спортсмени, щоб вони довше фехтували, ні на кого не дивилися, от були тільки тут і на тебе дивилися. Але ми ж самі біжимо до сім'ї. А чому вони не повинні біжати до сім'ї? Ми-то трудимося ради чого? Для того, щоб було добре в сім'ї. А чому вони не можуть так же трудитися для того, щоб було добре в сім'ї? Протягом наступних 10 років на такий термін спортивного життя і Сергій Гладир, і Олена Хомрова цілком можуть розраховувати, відбудуться ще 3 олімпіади. Якщо зійдуться всі зірки, у них є шанс на одній із них виступити разом. І тоді ця красива історія отримає своє красиве продовження. Just one chance, just one.